Зараз у фактах. Парламент ухвалив закон про столицю у першому читанні. Що зміниться, дивіться за мить. В РНБО новий очільник Зеленський призначив Олексія Данілова. На Одещині люди перекрили дорогу, вимагають доремонтувати аварійну ділянку, аби 60 мільйонів не зникли. Плати за проїзд пластиковими пляшками. Така інновація з'явилась у Римі. В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. Київ в очікуванні великих змін. Парламент підтримав у першому читанні закон про столицю України. Це проєкт від «Слуг народу». Загалом було 4 варіанти, однак комітет 3 інші відхилив. Головні новації, які нині пропонують, це знову повернути районні ради і розділити посади очільника столиці і голови КМДА. Докладніше далі в репортажі. За 244. 244 голоси за. Новий закон про столицю України, місто-герой Київ у першому читанні підтримала більшість народних обранців. Документ за авторства депутата від «Слуги народу» Олександра Ткаченка обрали серед поданих 4. Парламентарі вважають документ вкрай необхідним, бо має поновити районні ради, скасовані ще за часів Януковича, а ще розмежувати посади київського міського голови та голови міської державної адміністрації. У руках міського голови, який згідно закону і є головою Київської міської державної адміністрації, опинились дуже широкі, практично надзвичайні повноваження. В той час райони столиці, які за чисельністю населення дорівнюють деяким областям, обласним містам України, залишилися без органів місцевого самоврядування, що суперечить Європейській хартії місцевого самоврядування. Альтернативні законопроекти пропонували теж ще кілька депутатів від «Слуги народу», а ще «Європейська солідарність» і «Голос». У фракції Порошенка пропонували поновленим райрадам створювати ще й власні виконкоми. У фракції Вакарчука вважають, нагальні питання треба вирішувати новим генпланом, статутом та визначенням повноважень районів, а ще скасувати правки Януковича, які 2009-го розділив посаду мера і голови КМДА, бо такого нема в жодному місті країни. Співзвучна й думка батьківщини. Не ображайтеся, найгірший законопроект, який я читала в своєму житті, за якістю законотворчої дії. Він суперечить Конституції, цей законопроект, він суперечить закону про місцеве самоврядування, він суперечить Цивільному кодексу, він дає неконституційні повноваження меру, наприклад, підписувати міжнародні договори, при тому, що в Конституції це право є лише у президента, прем'єр-міністра та міністра закордонних справ. Чинний міський голова Віталій Кличко вважає, законопроект обмежує права киян і не розподіляє повноваження, а навпаки створює хаос в управлінні столицею. Тому радить до другого читання ретельно документ доопрацювати. Ті крок, які можуть зробити депутати Верховної Ради, сильно зможе припинити розвиток самоврядування, децентралізації, нехтуючи ключовими європейськими принципами і принципом ключовим самоврядування. То Олександр Ткаченко заявив, його закон повертає нормальні європейські правила самоврядування. Саме тому хоче розділити посади мера і голови КМДА, якого призначить президент за поданням Кабміну. Мер буде головним посадовцем у громаді, очолюватиме Київраду і новий виконавчий орган – Київський магістрат. Голова ж КМДА слідкуватиме за дотриманням законів та матиме право припиняти їх рішення. Київраду Ткаченко пропонує зменшити на третину до 80 обранців, а от у райради планують набрати 20 людей. Ми розпочнемо буквально цими вихідними публічні дискусії в місті щодо цього закону. Ми сподіваємося на велику активність стосовно прибирання якихось можливих нюансів в цьому законі і появи додаткових більш чітких формулювань. Я думаю, що впродовж кількох тижнів цей закон буде винесено на друге читання. Публічна дискусія щодо закону розпочнеться уже цими вихідними і триватиме кілька тижнів. Людей закликають бути активними, аби формулювання стали більш чіткими. Потім документ несуть до другого читання. Ольга Чайкова, Василь Саф'янюк, Наталя Жуковська. Факти. ICTV. Тим часом під Радою сьогодні протести проти продажу землі. Зібрались фермери, селяни і активісти. Вимагають прибрати із законопроекту пункт, який дозволяє продавати землю компаніям з іноземною реєстрацією. Переконані, що таким чином уся земля опиниться в руках великих холдингів, а дрібних фермерів витіснять. Також мітингувальники вимагають провести референдум, аби дізнатися думку всього населення. І вважають, що під час війни, коли кожен метр землі боронять захисники, продавати національне багатство – це злочин.
Активісти сподіваються, що влада їх почує. Я думаю, що повинні дослухатися. І цей головний пункт сьогодні, де написано «Ні продажу землі іноземцям», має бути враховано. Це потребує, можливо, перехідний період, 5 років, для того, щоб встановити реальну вартість на землю. Тому що, як на мене, ліберальний ринок землі на сьогоднішній день дасть можливість купити олігархам і транснаціональним компаніям за безцінь цю землю. Водночас в Офісі Президента запевняють, що відкриті до діалогу і запропонований урядовий законопроект не остаточний. Сьогодні, каже уповноважений президента із земельних питань, була зустріч з аграріями і розмови триватимуть. Запевняють, що іноземних компаній боятися нелогічно, бо вони і так уже господарюють на українській землі. Кажуть, є великі холдинги, які купували і купують землю за тіньовими схемами. Тому ринок землі фактично вже існує. А президент хоче його впорядкувати, аби якраз і захистити власників паїв. Нині їм платять за оренду копійки або виманюють землі за тіньовими схемами. І так втрачають і самі селяни, і держава. А з новим ринком будуть чіткі та зрозумілі правила і справедлива ціна на продаж чи оренду. І кожна людина сама обиратиме, що робити з власним паєм. Президент проти того, щоб на земля через тіньові механізми, схеми продавалася. Він хоче, щоб це було в правовому руслі, щоб це було нотаріальною формою, щоб були захищені аграрії українські, щоб не процвітало це рейдерство, не був цей дерибан землі цих держгеокадастрів. В РНБО тепер новий очільник. Один із чинних заступників відомства – 57-річний Олексій Данілов. Його призначив президент Зеленський. Данілов – уродженець Красного Луча, був депутатом Луганської міської ради, згодом мером міста. 2005 року очолював Луганську облдержадміністрацію. Пізніше був і народним депутатом України від партії «Батьківщина». Останніми роками виконував обов'язки заступника директора Європейського інституту інтеграції та розвитку та заступника голови партії «Вільних демократів». Спочатку виборчої кампанії він приєднався до команди Зеленського. На передовій минулої доби обстрілів стало значно більше. Ворог гатив 30 разів. Один наш армієць зазнав поранення. Найактивніші атаки біля Золотого, Павлополя, Новотроїцького, Новолуганського, Авдіївки і Водяного. Сьогодні вже було 10 атак. І подробиці розкаже наша Тетяна Наконечна. Таню, привіт. Тож, які новини? Інно, доброго дня. Загострилася ситуація на фронті. Окупанти удвічі збільшили кількість обстрілів. Упродовж минулої доби 30 разів вгатили по позиціях наших захисників. Ворог випустив 30 заборонених мін, зокрема накривав 120-м калібром ділянку у районі запланованого розведення військ поблизу Золотого на Луганщині. Цілив противник із протитанкового ракетного комплексу по оборонцях Новогригорівки. Російські найманці вкотре застосували безпілотник з підвісом для скидання гранатометних пострілів ВОГ-17. Обійшлося без втрат по всій лінії фронту, але, на жаль, один наш воїн зазнав поранень. Він перебуває у госпіталі в задовільному стані. Цієї ночі окупантам теж не спалося. Від початку доби вони 12 разів відкрили вогонь. Оперативна ситуація напряжена на фронті, що б не говорили, все одно противник провокації постійно робить. Ночью одиночні вистріли снайпер працюють, так само витягує нас на відкриття вогню. По опорниках наших захисників поблизу Красногорівки, це на Донеччині, постійно працюють снайпери, розповідають бійці. Причому за почерком видно, що це не шахтарі Донбасу, як свого часу розповідала ворожа пропаганда, а кадрові російські військові. Чужинці також вдаються до тактики випаленої землі, обстрілюють опорники армійців із трасуючих снарядів. Вистріли йде з позицій запасних, тобто не обладнаних, не постійних. І коли приходить прильот, то розрив йде над нами і йде з тріскотом. Коли був вітряно, працювали для того, щоб підпалити наші позиції. Буквально через кілька днів вітер помінявся і весь вогонь пішов до них. Їм теж там було весело, вони теж там тушилися. Ось таку інформацію маю з передової на цю мить. Інно. Дякуємо, Таню. Це була Тетяна Наконечна з останніми новинами з передової. Британія схвально відгукнулася про узгодження формули Штайнмаєра, але зазначає, що для проведення місцевих виборів на Донбасі необхідні належні умови. Про це заявив міністр з питань Європи і США Крістофер Пінчер. Він зауважив, що найперше на окупованих територіях потрібно припинити вогонь, вивести іноземні війська та надати безперешкодний доступ для міжнародних спостерігачів. Міністр закликав Росію вплинути на конфлікт. Зазначив, Кремль має негайно припинити підтримку сепаратистів і дотримуватися зобов'язань, передбачених Мінськими угодами.
У Пентагоні були здивовані рішенням Дональда Трампа про перегляд військової допомоги Україні, повідомляють американські ЗМІ. За інформацією, президент Сполучених Штатів у червні розпорядився тимчасово припинити надання коштів. Трамп також доручив безпековим органам провести оцінки фінансової підтримки України. Його мотиви невідомі. Нині військову допомогу Україні відновили. Тим часом американське видання The Washington Post пише, що Трамп неодноразово використовував віце-президента Майка Пенса для тиску на Володимира Зеленського. Саме через Пенса Трамп повідомив президенту України, що військову допомогу заморозили і вимагав активніших заходів у боротьбі з корупцією. Антиурядові протести охопили десятки міст Іраку. Влада жорстко розганяє мирні акції. Загинули 18 людей, ще понад сотня поранені. Наймасовіші мітинги у Багдаді. Громадяни обурені страшним рівнем безробіття, корупцією в уряді, а також постійним відключенням електроенергії та води. Влада оголосила комендантську годину, але попри це демонстранти продовжили акції. Спробували прорватися до центральної площі, але поліція перекрила шляхи і застосувала сльозогінний газ. Навіть стріляли в людей. Нині практично по всій країні зник доступ до інтернету. Сьогодні національне свято Німеччини – День німецької єдності. 3 жовтня 90-го року об'єдналися Східна та Західна Німеччина. Нагадаю, після Другої світової війни територія країни була розділена на комуністичну і капіталістичну. Об'єднання стало можливим після кризи радянського ладу. Сталося це за канцлерства Гельмута Коля. За це він увійшов в історію країни як канцлер єдності. Нова Німеччина стала членом ЄС і НАТО і нині є локомотивом європейської економіки. На Одещині люди перекрили трасу. Вимагають, аби влада завершила ремонт аварійної ділянки дороги до зими. Перший шар покриття вже поклали. Витратили аж 63 мільйони гривень. Але на другий, основний, грошей не лишилося. Якщо до холодів усе це не доробити, дорога і мільйони знову спливуть зі снігами. Репортаж Назара Бурхана. Жителі Роздільнянського району вдруге за рік перекрили трасу, яка сполучає Одеську та Вінницьку області. Люди обурені, що тут ніяк не відремонтують 8 кілометрів шляху. На початку року дорога нагадувала мінне поле. Всюди ями і розбитий асфальт. У березні почали капітальний ремонт, але відтоді проклали тільки один шар покриття. Тут на сьогоднішній день зробили 60% роботи, де на 40% залишилося. Це верхній слой, який, в принципі, найосновний, який буде захищати від води, від машини, які їздять, там, нагружені, щоб вона не провалювалася. Роботи зупинили, бо закінчилися гроші. Витратили 63 мільйони гривень. Тепер не вистачає ще 150 мільйонів. Протестувальники обурені. Якщо до зими не прокладуть основний шар, то навесні шлях знову перетвориться на руїни. Ця дорога з'єднує більше 5 районів. Тут грузопоток дуже серйозний. Тільки на один консервний завод в Степановці більше 100 машин великих грузових потрібно ежедневно. Кошти на ремонт доріг Одеській області мали виділити Верховна Рада, розділивши залишки від реконструкції траси Одеса-Рені. Це майже 900 мільйонів гривень. Поданий проект був до Верховної Ради, і Верховна Рада, наскільки нам відомо, перенаправила ці кошти на інші ділянки дороги в нашій Україні, а наша дорога залишилася незавершеною. В облавтодорі сподіваються, що до зими таки вдасться завершити роботи. На тому тижні ми подавали до Укравтодору наші пропозиції щодо перекидки грошей від тих областей, які не справляються з виконанням планів. І, зокрема, однією з перших доріг, які ми запропонували дофінансувати в цьому році, це дорога, саме оця Кочурганська ділянка. Тим часом люди пропускають лише автомобілі швидкої допомоги, пожежників, шкільні автобуси та місцевих жителів. На трасі постійно черга з машин. Ну що, будемо чекати, ну що, ну, така наша судьба дальнобойщика, розумієте? Ми цього нікуди не діваємося. Правила нарушать не надо. Что есть, то есть. Мы согласны. Мы согласны вообще в плане того, что дороги должны быть для людей безопасны, для проезда, для жизни и все. Мы с этим согласны. Но есть какие-то нюансы. Митингувальники запевняють, акція протесту безстрокова, планують тут стояти, доки їхні вимоги не виконають. Минулого разу дорогу перекривали 11 днів поспіль. Тоді обласна влада пішла їм на зустріч. Назар Бурхан, Вадим Мірза. Факти. ICTV. 18 пенсіонерів, для яких єдина розвага – приїзд крамниці на колесах. І то раз на тиждень. Це мальовниче та автентичне село Сваловичі на Волині, яке може зникнути з мапи України. Катерина Курбанова все розкаже.
Вже доживає те село, вже немає людей. Катерина Федосівна прожила тут усі свої 87 років. Давно вдовіла, як і більшість тутешніх жительок. Сваловичі так і називають – селом вдів. Тут всього четверо чоловіків. Безлюдна центральна вулиця, похилені старенькі хати. Село можна ходити годинами і нікого не зустріти. Здається, тут ні душі. На півсотні хат у Сваловичах 18 жителів. Автобус сюди не ходить, тут ні медпункту, ні магазину, початкову школу давно закрили. Раз на тиждень приїздить крамниця на колесах і фельдшер із сусіднього села. Наймолодшому жителю 42 роки, найстаршому – 91. Старі хліви тут ідуть на дрова, на все село одна корова та кінь. Стареньким допомагає соцпрацівник. Якщо треба огород посадити, там по ремонт якийсь зробити, води принести, дров принести. Будинки наче експонати музею. У роки Другої світової Сваловичі повністю спалили нацисти. Та люди відродили його в такому ж автентичному стилі. А 2 роки тому селище обрали для зйомок голівудського фільму «Пофарбоване пташеня». Це було досить велике село. Хоча в церкву і вже в старшу школу, то люди або через болото в село Бочин ходили, або плавали на лодках. Тобто життя місцевих мешканців дуже сильно залежало від того, що подарує їм навколишня природа. Та молодь із села виїхала. Хтось до сусідньої Білорусі, інші – у більші міста. Селище поступово завмирає. Молодь не хоче тут жити. Їх тільки от якесь, як тепло, вони збираються всім селом. Ну, скільки, 18 чоловік от сідають у цієї жіночки на лавці під льохом і сидять вони, розмовляють. А це вже Боратин. Торік ця громада увійшла до списку однієї з найбагатших в Україні. Інфраструктурі цього села позаздрять навіть городяни. Ось амбулаторія, що обслуговує 9 тисяч людей. Тут можна зробити всі потрібні аналізи. Звели її за гроші сільради. Таку амбулаторію ще треба пошукати. Наші амбулаторії позаздрять амбулаторії з місті. Велика школа, садочок на 150 діток цьогоріч утеплили, а на місцевий сучасний стадіон з'їжджаються пограти з усієї області. Я вже займаюся 8 років футболом, то я вам скажу, з всіх стадіонів, на яких я бачу, це з найкращих стадіонів. Боротинська громада має 12 сіл. Після об'єднання тут намагаються розвивати віддалені села. Нове місцеве комунальне підприємство саме збирає сміття, взимку чиститиме засніжені дороги. Ми сьогодні в першу чергу вкладаємо кошти в ті заклади освіти, які перебували в занедбаному стані. Коли говорять, що села занепадають, це неправильне висловлення. Це, напевно, потрібно по-іншому глянути на розвиток того села. Успішним село робить активна громада, яка дбає про свою інфраструктуру. Тут вірять, кожен населений пункт має свій потенціал. Головне – визначити, як його розвивати. А в Сваловичах хати пустки повільно викуповують. Нові власники облюбували мальовничу місцину, тож є надія, що це село не зникне з карти України. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV. Вже втретє в Україні триває міст стартапів. Проект створений, аби польські інвестори могли побачити українські проекти та вкласти гроші в їхній розвиток. І поляки дуже активно цікавляться нашим ринком ідей. Що саме пропонують українці, розповідає Анна Нестеренко. Ось цей чехольчик для смартфона напечатано на нашій 3D-фабриці. А ще дитячі іграшки, прикраси та сувеніри. Усе з екологічного пластику і надруковане у спеціальних кіосках із 3D-принтерами. У майбутньому за допомогою сканера можна буде навіть зробити власну копію в мініатюрі. Такі 3D-фабрики встановлять у торгових центрах та популярних місцях, аби кожен міг дешево і швидко надрукувати потрібну річ на 3D-принтері. Засновники стартапу кажуть, це не лише розвага, а й розв'язання серйозних проблем. Наша дальньострочна ціль – це зробити так, щоб кожен людина мог производити під себе те, що йому потрібно, і не більше. Це допоможе зменшити виброси в атмосферу, зменшити кількість мусору. Ця та ще понад сотня розробок – учасники польсько-українського мосту для стартапів. Це проект за підтримки Міністерства інвестицій та економічного розвитку Польщі. Знайомить вітчизняних інноваторів із польськими інвесторами, які готові фінансувати реалізацію їхніх ідей. Найкращі зі стартапів отримають гроші від партнерів проекту. Однак, за словами його засновника, головний приз – це корисні знайомства. Фіналістам
найкращим проектам. Не треба шукати інвесторів, не треба шукати можливості якогось там виходу, знайти інвестора, знайти підтримку. Вони, інвестори, саме приїхали до Києва для того, щоб зустрітися з українськими проектами. У польському уряді радіють активній співпраці наших країн. Проте визнають, вона може бути ще глибшою. Об'єднавши потенціали, Україна та Польща зможуть досягти більшого, посилити власні економіки та позиції на міжнародній арені. Інновації – це ключ до успіху, те, що дає змогу розвиватися економіці цілої країни. Україна і Польща мають схожий досвід і можемо разом втілити багато нових ідей і створити багато нового. Ще кілька років тому Польща була на такому ж рівні розвитку, як Україна нині. Тому ми тут, аби поділитися своїм досвідом та знаннями. Так ви зможете розвиватися швидше і уникнути тих помилок, яких припускалися ми. Інвестори ж найбільше зважають на інноваційність ідеї, реалістичність її втілення та команду стартапу. Кажуть, треба, аби горіли очі. Шукаючи таланти, провели 14 зустрічей по всій країні. Зрозуміли, свіжі ідеї є в усіх містах. Проте особливої підтримки потребують саме стартапери в невеликих регіонах. У маленьких містах багато великих ідей та великі гроші зазвичай лише в мегаполісах. Тому важливо підтримувати стартаперів по всій країні і показувати, що вони можуть заробляти на своїх ідеях. Анна Нестеренко, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV. Оплатити проїзд у метро пластиковими пляшками. Таке нині можливо у Римі. На трьох станціях підземки встановили спеціальні автомати. Квиток коштує 30 пляшок. Як на новацію реагують мешканці Риму, розкаже Анна Боль. За проїзд у метро Рима жителі і туристи можуть розплатитися пластиковими пляшками. Новий експеримент від влади італійської столиці. Потрібно встановити додаток на мобільний телефон, обрати позначку «Переробка плюс подорож» і здати пляшки у спеціальному автоматі. Дуже круто! Пластикові пляшки будуть переробляти замість того, щоб просто викидати. Адже в Римі справді проблема із сортуванням сміття. За одну пляшку отримаєш 5 центів. Причому неважливо, маленька вона чи велика. І гроші одразу потрапляють на картку. Місцевий проїзний. Але потрібно здати 30 пляшок, щоб оплатити собі один проїзд у громадському транспорті. Квиток коштує євро 50 центів, приблизно 42 гривні. Можна один раз приїхати в підземці або ж протягом 100 хвилин їздити автобусами. Думаю, потрібно придумувати різні способи, стимули, залучати людей до переробки. Адже тоді навіть ті, хто не задумується про важливість сортування сміття, зможуть згодом зацікавитись. На станціях римської підземки вже можна помітити черги до автоматів з обміну пляшок. Рим став першою європейською столицею, у якій запустили такий інноваційний екопроект. Адже через захаращеність сміттям на вулицях італійської столиці, навіть поблизу історичних пам'яток інколи чути сморід. Ситуація просто жахлива. У Римі не розроблена ефективна схема сортування сміття, як, наприклад, у Мілані. А це життєво необхідно для міста, де мешкають понад 3 мільйони людей. Якщо не збудувати сміттєпереробний завод, нам доведеться витрачати багато грошей на вивезення сміття за межі міста. Сортувальні машини поки встановили на трьох станціях метро італійської столиці. Уже наступного року проаналізують, наскільки ефективний такий спосіб переробки і чи поменшає сміття на вулицях. Тоді й вирішать, наскільки вигідно продовжувати обмінювати пластиковий непотріб на гроші. Анна Боль, «Факти», ICTV. Масштабний танцювальний флешмоб і звернення до ООН. Так студенти університету імені Альфреда Нобеля відзначили День єднання студентів країн Європи, Америки, Азії та Африки. Свято у Дніпрі відбувається вже вдруге. Студентство, кажуть, у виші має спільну глобальну мету – зробити сучасний світ кращим і безпечнішим. Нині в університеті навчаються понад 4,5 тисячі студентів, майже 200 з них – іноземці. Ініціативу щодо започаткування Міжнародного студентського дня єднання підтримало і керівництво вишу. А жило свято на найдовшій у Європі набережні біля Дніпра. Там 700 студентів відтворювали танці світових культур. Таку естафету молодь передала студентам інших країн. День єднання в університеті Альфреда Нобеля – це день, коли різні країни Азії, Європи, Африки об'єднуються і показують, що ми можемо жити в світі. Пропозиція буде до Організації Об'єднаних Націй, щоб його затвердити у цьому або в наступному році як міжнародне свято День єднання студентів Європи, Америки, Азії, Африки, тобто всіх континентів. Ну, вихідні обіцяють бути цікавими, а «Факти» продовжують працювати для вас. Побачимось о 18:45.